Відчуття отлично. Классный маршрут сегодня. Хорошие виды. Жалко, что нету снега. Як роздути вогонь бунці? Тягнеться нам на. А не важно, що палити. Під снігу випадає. не включається взагалі. Не ебаться тарахтеть, блядь. Ми не поїдемо, воно взагалі не трогається з місця, розумієш? Ой, як? Ми їдемо до вас, ми вертаємося. Що сталося? А, це машина рить чи що? Глеб вынул этот, вилку. Не знаю. Фу, а що це за день? Димиться добре. Сзади горит. Тяніть шухляду. Стоп, не можу вставати. Бля, там вогонь, хлопці, давайте сюди, там вогонь. Куда ж ти не достанеш? Вон, бля, вон, вот, видишь? Дальше можна висунути. Проблема в том, что лопнула резинка и аккумулятор начал прыгать. Капець, а це пошмалило резину? Все нормально, їдемо. Поэтажно. Можешь стоять всем. Что случилось, не понял. Прием, что сталося. Вертаємось. У кого тяга трісла? Тяга? Тягає. Максим. Прием, у кого тяга? Тепер знімай. О. Нас обрізали сошку на джипі Wrangler. Вроді би дорога простенька, мінімальний удар або була маленька завусена, десь вона тріснула. Нам нужна сварка и гаечный ключ. Опять треснула тяга, блядь. Запах є. Видиш?
У меня опять что-то искрит. Я уже не знаю, откуда это. Цей звук це іскрить? Максим. Да. Смердить конкретно, Макс. Так а что, у меня сейчас сварка не работает. У меня все перегорел тут провод. А може тату горить? В тебе є вогнегасник, тату. Как он работает, вогнегасник этот, да? Я що Ще горить є там. Я бачу. Да, день пожарника. Чуть-чуть коротит. Это так должно быть. Решили. Лисо стрижає машину. Не работают блокировки, не работает подкачка.